Задля безпеки пішоходів у Дніпрі продовжують встановлювати нові зупинкові комплекси. Вони оснащені огороджувальними стовпчиками, тактильною плиткою та мають урни-відбійники. У день міста така укомплектована зупинка з'явилася на проспекті Героїв. Наразі роботи кипить на житловому масиві Тополя-1. До кінця року у Дніпрі зведуть ще 8 таких сучасних зупинок. Бачив їх наш В'ячеслав Куліш. Житловий масив Тополя-1, вулиця Запорізьке шосе. Там у розпалі облаштування транспортної зупинки. Підрядники заливають бетон, кладуть плитку і монтують кріплення даху. Для спеціалістів це не складно. Кожен людина має займатися своїм ділом. Будівельники, які працюють на об'єкті, кажуть, роблять на совість. Качество. Найголовніше – качество. А качество в будь-якій роботі нам. Реконструкції передувала підготовка. На це пішло кілька днів. Ця установка я підготовлювалася 3 дні, тому що були старі бетонні основання, і дуже трудно було з ними боротися. Потім, як би, що викапується під закладною, закладається закладна по висотам, оббивається, стрілюється, заливається бетоном, бетон застиває. Планується все під плітку. На демонтаж, закладку фундаменту та благоустрій зупиночного комплексу знадобиться майже тиждень, акцентують спеціалісти. Ізначально на всіх адресах ми робимо демонтажні роботи, потім заливаємо фундаментну пліту, на яку в дальнейшому крепиться установка. Після проводяться роботи по благоустройству, крепимо сам навіс і убираємо після себе мусор. Зупинку встановлюють на прохання місцевих мешканців. При зведенні враховують і потреби маломобільних груп населення. Передбачає і плитку для людей з поганим зором, також це стовпчики, які захищають, також урні, які являються урновідбійником, тобто також захищають людей від того транспорту, який може не туди поїхати. Місцеві нові зупинці радіють. Кажуть, тепер під час очікування транспорту буде де присісти та сховатися від дощу. Тоді була розвалюха, ніде не посидіти, не сховатися. Ось. А зараз є. Я гадаю, що покраще, тому що зараз будуть дощі, є де сховатися. Дуже добре, що її встановлюють. До кінця року у Дніпрі зведуть ще 8 таких зупинок, обіцяють у мерії. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».